Мені дуже приємно і дуже важливо те, що Торгово-промислова палата Запорізької області, наші колеги проводять сьогодні дуже важливий промисловий форум. Цей форум, на мою думку, важливий не тільки для Запоріжжя, він важливий для країни. До нього приїхало більше половини регіонів країни. Це демонструє те, що є послідовність роботи, є інтерес до регіону і є інтерес до цієї виставки. Для всіх, я думаю, це дуже важливий сигнал, що Запоріжжя, Запорізька область – це індустріальне та промислове серце. Сигнал, що тут є бажання рухатися вперед, шукати нові можливості. Учасники форуму демонструють обладнання та технології для машинобудівників, ливарників і металургів, важку техніку. Презентують наукові розробки для бізнесу. Керівник відділу продажу компанії, що створює високотехнологічне обладнання для обробки металу із міста Черкас, Роман Григорчук розповідає, під час пандемії коронавірусу підприємство зазнало певних економічних збитків. Тому даний форум – це сприятлива нагода налагодити нові професійні зв'язки та ринки збуту, каже чоловік. Ми виробляємо і продаємо вертатель. Я думаю, відсотків 30, а то може і 50 навіть впало. Я не скажу, що у нас повністю зникли замовлення. Вони є, вони були, але, можливо, трохи впав, скажімо так, купівельна спроможність. І вже не купували вертати високопрофесійні, високотехнологічні і, скажімо відверто, не дешеві. Сегмент змістився десь середній, можливо, більш дешевий. Але замовлення є, підприємства працюють, більше, напевно, що це малий приватний сектор, державні великі підприємства, на жаль, поки це відкладений попит. Запорізький промисловий форум 2020 триватиме 3 дні.